Вітаю на каналі «Все по-домашньому». Сьогодні будемо готувати смачну подільську кутю. Пшеничку я намочила на ніч, вона вже так гарно вібрала воду, злила. І ось тепер заливаємо чисту холодну воду. Виємо. Трішки розмішали і залила. І відправляю на вогонь, аби закипіло. А далі скручуємо вогонь на самий такий маленький. І залишаємо до повної готовності. Так. А поки в нас остигає пшеничка, ми маємо розтерти ось такі чорненькі зернятка. Ви знаєте, що це таке, так? Тому що сьогодні назву цих зерняток за традицією говорити не можна, адже, аби розум був світлий, чистий, не задурманений. Сюди я вже трішечки його потерла, щоб отак появилося біле молочко. Додаю кілька ложечок цукру і одну щепоточку солі. Тепер маємо знову добре у макітрі макогоном ось так розтерти. За традицією розтирається до появи білого молочка. Бачите, у мене так, як ти кажеш, в селі є в селі. Дуже кипіло і аж зверхи почало збігати по каструлі, де це вам зараз покажу з цієї сторони, аж потекло по каструлі, бачите? Думаю, що в кожної хазяйки таке бувало. Але мова не про це. Далі нам потрібно за традицією зверхи ось цю таку плівочку зняти разом з зернинками, з пшеничкою. Ось цю нашу кутю ось так прошкрябуємо і збираємо. З цим, що ми збираємо, кутя не замішується, а розділяється потрішечки кутті, дається тваринкам, які є в хазяйстві. Козичкам, кролям, курям кидається, аби кожна тваринка, кожна жива істота могла скуштувати ось цю таку смачну різдвяну кутю. За традицією, в цей вечір ніхто не має бути голодний. Так як в нас на Буковині є така традиція, що розносимо помани своїм родичам, здебільшого колись повинні були б розносити не лише родичам, а й тим людям, які які бідні, так скажемо. Відносять голубці, вареники, кутю, калачі. Так, нас, не знаю, чи чути було, розносять помани, видно, діти йдуть, і кидають петарди. Це мене дуже засмучує, але що поробимо. Так, далі, ось сюди ми починаємо докидати кутю. Ось так, кілька ложечок кидаємо куті. Так, далі будемо зараз всипати горішки. Далі додаємо подрібнені горішки. Горішки додаємо скільки кому подобається. Комусь більше, комусь менше. Тут чітких пропорцій немає. Зазвичай я люблю ще додавати сюди родзинки, ізюм. Але донька в мене не любить. Вона їх, якщо їй попадаються,
відкладає в сторону, тому цей рік не додаю. Ось так. Горішків побільше, горіхи в нас всі люблять. До того ж, це й корисно. Забула сказати, горіхи в нас підсмажені. І ось так руками вони легко розминаються вже. Я додаю грецький горіх або волоський, як на нього кажуть. Також можна використовувати як фундук, так і арахіс. Але у нас що є, то додаємо. Далі ми додаємо халви. Ось так також руками розминаємо, аби вона гарненько поєдналась. Взагалі в кутюк можна додавати сушені вишні, ізюм, чорнослив. Кому що подобається, адже ця кутя багата. Чим більше додаєте складників, тим вона смачніша. Але я готую так, як готувала бабуся, мама. Ну, сімейний, скажімо так, рецепт. Одне, що без родзинок. Ось так, беру столову ложку меду і заливаємо теплою водичкою. Водички лиємо потрішки, аби добре розмішався в нас медок. Коли мед розвели, він зробився такий уже густенький, однорідний. Розчинився в водичці. Доливаємо ще води. Розмішуємо. І присмачуємо нашу кутю. Так. Ось так. Тепер маємо трішечки розмішати кутю з горішками, з халвою. За потреби, хто любить, можна ще додати більше меду. Це вже справа смаку. Кому що подобається. Так. І здобрюємо медком. Дивіться, яка гра кольорів, які аромати. Так, все вигортаємо, бо це ж смак кота буде. Ось така кутя виходить. Пробуємо її на смак, аби вам подобалося. І наша кутя готова. Усіх вітаю з святом. Усім бажаю щастя, здоров'я, радості та успіху в справах. А у нас уже на дворі стемняється. Повинно видно бути уже на небі перша зірочка. І от коли ми бачимо першу зірочку, заносимо кутю на святковий стіл ставимо. Кутя ставиться, до речі, одна з найперших страв. І обов'язково в куті лишаємо одну ложечку. Це для наших родичів, яких немає з нами. Адже кажуть, що раз в рік саме на Різдво вони приходять в гості і є з нами за святковим столом. Тому ставлю ложечку. Вона буде усю ніч стояти в куті. А дітей зараз пошлю на двір, аби подивилися, чи появилася перша зірочка, аби заносити нашу смачну кутю до святкового столу. Кому сподобалось моє відео, не забуваємо ставити лайки, вподобайки, підписуватись на канал, писати коментарі.